Вітаємо у студії «Ужінформ». В ефірі програма «Топ-тема». Для вас працює Олександра Артюхіна. Цьогоріч срібний татош розширює кордони, і свято історичної реконструкції «День Другетів» відбудеться в Ужгороді. Заплановано чимало театралізованих атракцій, середньовічна музика, танці, атмосфера і, звичайно, лицарські бої. Невелике історичне дійство під стінами Ужгородського замку, присвячене графам Другетам, минулоріч зібрало чимало охочих та сподобалося містянам та гостям нашого Ужгорода. Фрагмент дійства зараз до вашої уваги. Тож, що саме підготувало для ужгородців та гостей нашого міста епоха Другетів 28 вересня, сьогодні у студії поговоримо із співорганізатором фестивалю, справжнім лицарем Юрієм Славіком. Юрію, вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня. Тож, срібний татош розширив кордони, тепер це епоха Другетів, відбудеться в Ужгороді. Як саме прийняли таке рішення, все-таки це свято таке середньовічної культури, історії, проводити в обласному центрі Закарпаття? Ну, власне, ми до цього йшли деякий час. Сам срібний татош, основний наш фестиваль, який відбувається «Чи надії», він вже протягом 8 років радує всіх відвідувачів, так, сподіваюся, що так і воно є. От. І вже десь 3 роки тому назад ми вже вирішили певною мірою трошки розширювати нашу діяльність на Закарпатську область. І в першу чергу, звичайно, обласний центр, звідки я сам особисто є родом, і якось завжди хотілося принести щось цікаве і щось таке середньовічне і в наше місто, тим більше історія цьому сприяє, наявність потужного замку, наявність потужної середньовічної історії, яка тісно пов'язана з сім'єю, яку ми зараз будемо, так умовно кажучи, пропагувати. Це сім'я середньовічних і ранньомодерних володарів міста, це графи Другети. Ось, тому 2 роки поспіль ми пробували робити відзначення цього Дня Другетів. Але це було таке локальне дійство в місті Ужгороді, і воно робилося тільки силами нашого ордену, ордену Святого Миколая. Це клуб історичної реконструкції, який є основним організатором фестивалю «Срібний татош». От. А цього року ми все ж таки вирішили формат розширити. І хоч фестиваль буде триватиме тільки один день, але це буде повноцінний день, який передбачатиме ряд дійств і, скажімо так, і інтерактивних, і пасивних. Тобто люди можуть побачити масові рицарські бої, і побачити показові середньовічні танці, постріляти з луку, покидати списа, театралізований нічний штурм фортеці, умовно, це буде наше основне ключове дійство під вечір, послухати живої середньовічної музики, ну і, звичайно, взяти в цьому участь, так? І програма передбачає бути досить насиченою, і десь з 12 години 28 вересня, практично до пізньої такого вечора, ми будемо от в цих от напрямках розвивати наше дійство. Щось є розписане по годинам, а щось буде діяти протягом дня. От так. Трошки на цьому зупинимося. Ну, детальна програма розписана. Це що стосується таких більш масових подій, ті самі рицарські турніри, які є звичайною родзинкою фестивалю, так, і це масові бої бугурти, які будуть на початку дійства, але будуть і групові номінації 3-3. Це лицарський турнір з номінації «Щит меч». Так, і це буде в окремо визначений час, оскільки це його родзинка, і, звичайно, увага людей на цьому буде сконцентрована найбільше. Крім того, виокремлені певні показові виступи, чи середньовічної музики, чи середньовічних танців, якісь майстер-класи, які будуть проводитися, зокрема, із танців. А паралельно на фестивалі так буде діяти інтерактивна частина, зокрема, і для молодшої генерації, зокрема, діятиме у нас уже традиційний такий проект на Срібному татоші, це «Татошик», дитяча локація, так, дитячий простір «Татошик», який також тематично буде підходити до розвитку дітей, для розважати дітей на території фестивалю. Це буде відбуватися паралельно всій програмі, тобто батькам спокій за дітей і спокійне спостерігання за іншими якимись подіями, ну, а діти будуть задіяні з професійними аніматорами, які будуть діяти на території фестивалю. Також буде діяти ряд майстер-класів, зокрема, з гончарної справи, ковальської справи, ну, і ряд інших таких ремесел, які були характерні для середньовічної епохи. Все це відбуватиметься на території досить атмосферні, територія музею народної культури і побуту, так, який є, скажімо так, одною з таких туристичних родзинок міста Ужгорода. І разом територія буде об'єднувати як і рів Ужгородського замку, так і основна маса буде на межах музею народних культур і побуту.
у рові замку буде якесь дійство цікаве відбуватися? Адже знаємо, що ви готували попередні роки, це було таке театралізоване, з лицарськими боями, з захопленням. Цього року що це буде? Так, ми знову плануємо таку історичну легенду, історичний підтекст, пов'язаний з першими другетами, які перейшли на територію міста Ужгорода і взагалі Угорського королівства в 14 столітті. От, і також будемо, скажімо так, проводити легку театралізовану реконструкцію, в якій буде задіяні декілька десятків осіб. Це буде театралізований нічний штурм, так, із певною мірою смолоскип. Ну, все буде безпечно, оскільки це буде в рові, там на віддалі від музею народної культури і побуту. І це буде така кульмінація, я би так сказав, свята, в якій зможуть взяти участь всі реконструктори, які будуть у нас на не тільки бойові реконструктори, а власне ті, які приходять як цивільні, так і в ряд інших бажаючих, які, в принципі, всі бажаючі, які будуть тематично підходити нам під концепцію, власне. Тобто якийсь мати середньовічний одяг або наближений стилізований одяг. В принципі, це також вітається. Ну і будемо от робити це таку невеличку театралізацію. Так, минулого року ми вже пробували таке невеличке дійство робити. До речі, розпочалося всього минулого року із такої урочистої ходи, яка була містом. Цього року ми також передбачили урочисту ходу історичну від центра міста до музею народних культури і побуту. Це десь буде з 11:30 з перехресті вулиці Волошина також та Корзо. А до того самого ранку, десь з 9:00, також є, ну це не, скажімо так, для найбільш вибагливих, так, реконструкторів і, скажімо так, бажаючих пройтися від Горянської ротонди, ще одного історичного осідку графів Другеті поблизу Ужгорода, так, і пішки пройтися в середньовічному одязі, навіть дехто буде в обладунках, пройтися ходою до центру міста Ужгорода. Таким чином поєднати два ключові центри, так, два ключові історичні пункти міста Ужгорода. Ну і звідти вже всі інші учасники з центральної по вулиці Капітульної рушать в напрямку до Ужгородського замку, зокрема музею народної культури і побуту, де урочисто о 12 годині розпочнеться дійство. Епоха Другетів. Чому обрали саме цей період історії Ужгорода? Ми розуміємо, що вони одні з співзасновників, можливо так сказати, Ужгорода як культурної столиці. Так? Але чому все ж таки от ця епоха обрана? Та насправді все дуже просто. Про середньовічний Ужгород до 14 століття ми маємо обмаль інформації. Так, ну нещодавно ми святкували 1120-річчя, так, але знову ж таки це умовна дата і вік міста. Очевидно, з історичної точки зору, можливо, місто є трошки молодшим, як нам підтверджує про це археологія, десь 11 століття, діяльність, активна діяльність людини розпочинається на Замковій горі, зокрема, де в майбутньому поставу замок. Але до 14 століття майже відомостей про місто є епізодичні. І скласти якесь більш-менш уявлення про життя в місті, про безперечно місто було там, і 12, і 13 столітті. Але уявлення про те, що конкретно тут відбувалося і що розміщилося, не було. Тільки з приходом графів Другеті середньовічний Ужгород оживає в писемних джерелах, що є надважливо, і ми маємо вже більш-менш розуміння, хто володів містом конкретно, персонально, як місто розвивалося з економічної точки зору, з господарської точки зору, які політичні процеси тут відбувалися, хто тут жив. Ну і, власне, тому з приходом графів Другеті розпочинається той етап, який є відомим, і тому ми намагаємося його відтворювати. Знаємо, що Орден Святого Миколая робить дуже багато історичних реконструкцій, зокрема ті, що стосуються нашої області. Але все ж таки на допомогу приїжджають цього року відомі, напевно, так, лицарі. От трошки про те, хто долучається до епохи Другетів. Саме так. Якщо ми попередні два роки робили все своїми силами, так, і як і ряд інших подій, які ми справді робимо в різних куточках регіону, от, але цього року ми вирішили все ж таки запросити наших друзів, так, історичних реконструкторів із Києва, Житомира, Тернополя, Луцька, міста Львів. І таким чином назбірується досить така хороша команда рицарів, так, уже провірена в не одних боях, і з не одними перемогами отриманими, так.
І я думаю, що ті наголошені на тому, що хто ще не чув і не бачив, власне, що це є, ці рицарські бої. Відразу кажу, це не театралізована постановка. Так, якщо мова йде про конкретний рицарський турнір і масові бої Бугурти, то це прямо контактний бій, і там він передбачає багато і підготовки, і фізичної, і духовної. Ну, власне, до нас поїдуть одні з кращих рицарів, скажімо так, центральної західної України, дехто буде зі сходу, з Харкова. От, але тим не менше, і тому ми очікуємо досить такий гарний азартний турнір, який, ну, я думаю, вперше Ужгород, мабуть, останній раз Ужгород це бачив за часів графів Другеті. І тепер у 2019-му мають нагоду містяни, так? Так, і тепер ми будемо відтворювати це. Ну, власне, попередні два дійства, вони були певною мірою приурочені, бо плюс-мінус приходу 700-річчя приходу графів Другеті. Немає, на жаль, чіткої дати, з якої брати відлік володіння міста Ужгорода і володіння Другетами міста Ужгорода. Є відомості окремих авторів 1317, 1318, дехто каже, 1322 році тільки. Ну, одним словом, десь в цей час, так, 700 років тому назад, в першій чверті 14 століття, скажімо так, округлимо, графи Другети прийшли до нас, тому є нагода відсвяткувати дуже гарну подію, дуже яскраву і круглу подію 700 років пришестя цієї сім'ї, яка половину з цього часу володіла нашим містом. І, по суті, те місто історичне, яке ми бачимо, вони у конфігурації вулиць і в окремих будовах, як, зокрема, Ужгородський замок, сформувалися саме в їхній час. Тому, ну, скажімо так, поважати, да, цю сім'ю, це є, я думаю, для Ужгорода вельми актуально. А якщо містян саме зацікавить оцей масовий такий лицарський двобій, трибій, не знаю, правильно сказати, о котрій годині їм краще прийти до замку? Особисто я рекомендую, як співорганізатор фестивалю, прийти на саме початок, на відкриття фестивалю, оскільки після урочистих моментів, які будуть недовготривалими, ми сподіваємося, відразу розпочнеться масове зіткнення рицарів, яке ми називаємо Бугуртом, так? І це найвидовищніша частина цих боїв. Ну, а далі вже будуть такі проходити турніри номінації, то залежить від починаючи десь від другої години і далі до десь до 6-7. Там згідно програми, як у нас описано, так? Але перші масові зіткнення, наймасовіші, вони будуть на самому початку, тобто рекомендую безперечно приходити і відразу перенати в атмосферу середньовіччя. Знаємо, що кілька років поспіль наші українські лицарі виступають дуже добре на чемпіонаті світу із цієї історичної реконструкції, це ж так само вважається, дехто вважається видом спорту. Чи приїдуть чемпіони світу до Ужгорода? Так, будуть небагато, але деякі представники клубів, які до нас доїжджають, зокрема із Києва, із Тернополя, це будуть учасники зіркової команди, яка декілька років тому назад перемогла на чемпіонаті світу Битва нації. Взагалі, справді, цей рух у нас дуже сильно розвинутий, і наші бійці є конкурентними на світовій арені. От, і як мінімум завжди займають призові місця, зокрема срібло і бронза, а інколи в окремих номінаціях досягають золота. Не так часто, як би хотілося, але це справді такий вид спорту або рух історичний, за який не соромно, за який вболівати хочеться, бо наші завжди там перемагають або займають призові місця. Тож у нас є унікальна можливість познайомитися не тільки із вже діючими, але й з потенційними, можливо, так, чемпіонами світу. Так, якщо бути відвертим, ми взагалі, ну, на жаль, поки що від ордена Святого Миколая ще ніхто не був у збірній Україні, але наші хлопці кожного року їздять на відбори, звичайно, це вимагає певної підготовки, а конкуренція дуже сильна на рівні України, але у нас є бійці з Ужгорода, як Роберт Чабіна із Мукачу, як Роман Гайдельбахер, які ну, вже не перший рік беруть участь в відборах, і, в принципі, вони мали певні досягнення вже в різних фестивалях, в різних турнірах. Я думаю, це справа часу, що коли із Закарпаття буде представлена збірній Україні і, зокрема, відвідати чемпіонат світу. У кожного лицаря є свої дами, так? І в рамках епохи Другетів буде представлена якась, можливо, танцювальна програма середньовічна. Що саме такого цікавого можна буде подивитися?
Так, у нас досить буде, до речі, досить така цікава танцювальна програма. Приїжджає досить такий цікавий колектив, досвідчений колектив, так краще сказати. Досвідчений колектив з Львова, і це колектив «Княжа Забава», це дівчата і хлопці, які вже не перший, мабуть, і десяток років, ну з десяток, мабуть, вони займаються вже історичними танцями і їхньою реконструкцією. Так, і вони, власне, здійснюють нам показові виступи. І всіх бажаючих навчати, це, до речі, дуже захоплююче і веселе. І не тільки хлопці, не тільки дівчата і жінки, і молоде покоління, але часто такі велети хлопці також беруть і спокійно танцюють. І це викликає захоплення незалежно від віку, незалежно від статі. Якщо ми говоримо, кому взагалі буде цікавий цей фестиваль, немає ж, правда, ні вікових, ні якихось гендерних обмежень, це всім буде цікаво. Безперечно, бо це дійство, ну, як і, скажімо так, воно хоч і тематичне, так, пов'язане з певною епохою, середньовіччям, але воно багатоаспектне. В плані там комусь любиться якесь фізичне видовище з такою грубою фізичною силою, це якраз буде цібі. Хтось любить тендітність, хтось любить якусь гармонію рухів, для них будуть танці. Хто хоче просто спробувати себе в певних ремеслах, можуть реалізувати свої вподобання і там. Чи просто дізнатися щось нове, оскільки ми передбачаємо певну освітню частину, я мало не випустив про неї сказати. Зараз ще розглядається, котра із лекцій буде, котра тема буде найбільш така представлена на фестивалі, але очевидно, що це буде пов'язане з середньовіччям, поставлене, зокрема, з містом Ужгородом, його історією, от, і пов'язане безпосередньо з графами Другетами. Думаємо, що ми зробимо, якщо буде, ну, не дуже холодно або хороша погода в цілому, сонячна, гарна, зробимо на свіжому просторі, буде у нас такий невеличкий лекторіум, який ми свого часу і вже декілька років робимо на Татищі, або якщо щось, у нас є освітня, чудовий заклад на території музею народної культури і побуту, це є школа села Міжгір'я, селище, так, Міжгір'ського району, точніше. От, і я думаю, що там або в цій школі, або на відкритому просторі ми зробимо якусь невеличку лекцію. Тобто хтось захоче і просто послухати, дізнатися щось нове, і така можливість буде. Тобто фактично повне таке занурення в середньовіччя на один день відбудеться. Так, да, дуже би хотілося, щоб у майбутньому свято розвивалося на більше. Ну, але це такий пробний варіант, скажімо так, ми зараз, у нас є досвід реалізації, це в Чинодію, він довготривалий досвід, але це Чинодію, він знаходиться в оренді художника Йосипа Барташа, який повністю також поринає з нами оце дійство, і у нас там розвернуті руки, скажімо так, у всіх наших планах і ідеях. Ну, враховуючи те, що музей народної культури і побуту все ж таки є це і державний заклад, там є певні обмеження, по часу, по ідеях, адже не можна використовувати багато вогню там чи ще щось. Ну, одним словом, поки що ми, скажімо так, пробуємо, як це зробити в місті Ужгороді, але дуже би хотілося, щоб це свято стало традиційним. І якщо інколи ужгородці викликають проблеми з доїжджанням до Чинодієва, бо так, на жаль, десь складалося останні роки, тому і ми вирішили, що якщо Ужгород не їде на Татош, то Татош їде в Ужгород. І це тому дуже, ми тут. Да. Дуже класна ініціатива. І, як правило, жоден такий фестиваль не обходиться без, як ви сказали, смолоскипної ходи і, відповідно, фаєр-шоу. Чи варто очікувати ужгородцям тут, на посі Другетів, такого? Так, це буде таким уже кульмінацією, вибачайте за такі звороти, але на самий кінець фестивального дня ми плануємо, звичайно, таке гарне тематичне вогняне шоу, яке буде відбуватиметься у рові Ужгородського замку. Ну і, власне, на цьому завершиться сам фестивальний день. От, і будемо чекати вже наступних подій, які в нас в планах вже багато є ідеї, і розширюватися і надалі, якщо все буде получатися. Є ідеї з містом Хуст, де зараз активно купаються, розкопуються археологами Хуський замок, так? І є там ініціативна група, яка також готова якісь такі проекти реалізовувати. Ми з задоволенням завжди відгукуємося. Таке ми робили і в Довге Іршавського району, село Довге, Довге Кастром Фест, такий в квітні цього року. Тобто ми завжди відкриті до співпраці, і ми завжди готові зробити все,
щоб місцеві люди, не тільки і гості наші, знали історію свого краю, не тільки з книжок, з теорії, а з практичних певних таких моментів, які, в принципі, є фестиваль. Ну, фактично, ви виконуєте таку просвітницьку функцію. А що вас спонукає це її виконувати, робити, ставати? Тому що ми ж розуміємо, що чимось дуже сильно мотивувати не можна, але якесь внутрішнє це йде, як розуміння? Ну, десь так. Насправді, я сам не до кінця, не завжди зможу знайти відповідь для себе на ці питання. О, це якийсь такий внутрішній поштовх, який з'явився дуже-дуже давно, чи, можливо, там, з юнацьких років, там, і не тільки у мене, а всіх нас, які задіяні в цьому. І любов до історії, любов до Закарпаття, любов до середньовіччя. От трьома цими аспектами можна, мабуть, обґрунтувати нашу мотивацію. Тож, 28 вересня. Чому запрошуєте? І 28 вересня музей народної культури і побуту, в народі, як ми його називаємо, Скансен, да? Музей під відкритим небом поблизу Ужгородського замку на вулиці Капітульній, відбуватиметься дійство «Срібний татош епоха Другетів». Це свято, яке вперше на таких масштабах реалізується в Ужгороді, і я сподіваюся, що ужгородці дадуть гідну оцінку нашому дійству, і дійство житиме надалі. Спасибі вам, що ви завітали до нашої студії, так натхненно розповідаєте про епоху Другетів. І я хочу закликати усіх, хто ще не знає, як провести суботу 28 вересня, точно запланувати собі відвідати Срібний Татош епоху Другетів, завітати в Ужгородський скансен, стежити за ефіром нашого телеканалу, стежити за топ-темою, і вже зовсім скоро ми побачимося в ефірі.